Невідомо навіщо трапляються такі ночі, коли губляться запальнички, і жінки наповнюються ніби амфори бажанням і вологою, виноградним вином, солодким, трохи терпким. І нагрітий асфальт, який більше, ніж просто асфальт, який вже майже дорога. І трава, що прокльовується крізь нього, і птахи, що пірнають з твого неба до неба іншого, владно вимовляють повільне. Іди за мною. Іди за мною. Ти можеш викликати таксі, не виходить, ти можеш бути безпечним, ти можеш боятися більше, ніж хотіти, але твоя світобудова, наче дерев'яний дах, за яким наполегливо просвічуються зірки, не ті, яких вибрав ти, але ті, котрі обирають тебе, ніби кличуть. Іди за мною. Іди за мною через нетрій покинуті автобусні зупинки, через країну, що заграє зі своїм нетривалим минулим чи з твоїм безперечним майбутнім, як вирішиш, так і буде, але й сам же починаєш виговорювати або радше вишіптувати травам і палаючим вікнам, спраглим серцям і зібраним докупи пальцям, всім одразу і кожному окремо. Іди за мною. Іди за мною. Так, саме так, тільки так, саме так. З'являлися молитви, згасали революції, слимаки перетворювалися на ангелів і летіли за обрій, за кордони імперії, за межі любові, брудної і чистої, як порцеляновий посуд, як фіолетове світло, як звуки музики в утробах дискобарів, коли виходиш назовні і чуєш «Іди за мною!» Іди за мною, мов дитячий спів, котрий перетворюється у жіночий спів, мов бруньки випадково впіймані у мить пробудження, мов тисячі казок і тисячі легенд, і тисячі провин під час раптового примирення, мов зойк, мов плач, у яких ти і я, у яких всі вони, тихі, непрокляті, обов'язкові, невід'ємні. Іди за мною. Іди за мною, знаєш, не знаю, віриш, так, вірю, боїшся, знічуєшся, палаєш, кричиш, і все у тобі кричить, а згодом просто каже голосом, який неможливо забути. Іди за мною, іди за мною, іди за мною, іди за мною.